позивний «Небо» запускає літак «Хорт», який слугуватиме очима для його побратимів на запорізькому напрямку. Працювати він може за будь-яких погодних умов, каже чоловік. Його вартість – 55 тисяч євро. Привезли літак волонтери з Нідерландів. Він мобільний і легко розбирається, говорить «Небо». Тестове підняття в ручному режимі. Ми піднімали його тільки на втолових підіймаючих двигунах. В нього ще є один штовхаючий двигун, тобто піднімається він вертикально, а далі йде горизонтально. Плюс в цьому те, що не треба катапульта, економиться час. Нас не так видно. Ще з плюсів в нього є система захисту від радіоелектронної боротьби. Ця модель працює в Україні, працює на Бахмуті, працює на Харківському напряму, працює на Херсонському напряму. Тому ми вибрали його. І, по-друге, ця компанія нідерландська, вона нам дуже допомагала з технічним супровідом, з документальним супровідом. Він буде працювати на запорізькому напрямку. Це була така наша ідея. Ми з Запоріжжя допомагаємо Запоріжжю і робимо все, щоб Запоріжжю було спокійно, щоб всі якісь ворожі ракетні установки хлопці мали бачити і протидіяти цьому. «Хорт» може літати на 50 кілометрів та підніматися в небо на 5. За словами військового, має потужну камеру з якісним зумом, що допоможе знаходити ворога. Може працювати в режимі повної тиші. Все відео з нього шифроване. У разі захоплення окупант використати його не зможе, каже «Небо». Якщо сигнал з пультом ми самі обриваємо, то він виконав місію і повертається. Якщо сигнал обривається в силу якихось непередбачуваних обставин, то він повертається назад. Для військових аеророзвідки волонтери планують придбати ще авто – командний пункт, аби «Хорт» перевозити у зібраному вигляді. Чим швидше розкладеться і запуститься дана модель, тим швидше ми зможемо читати інформацію, знімати. А на лінії фронту – це саме основне. Скільки людей треба для обслуговування і, власне, для роботи за таким літаком? Дуже добре буде, якщо їх буде там, досить 3 чоловік достатньо. Менше теж можна, але не факт, що це буде краще. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.